Що стоїть за перемогами в учнівських олімпіадах? Це тема дня. Мене звати Олена Киміняш, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Усіх вітаємо. Про те, від чого і від кого залежать найвищі здобутки школярів, спілкуємось із проректором з науково-методичної роботи Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Олександром Попиком. Добрий вечір. Добрий вечір. І Андрієм Попиком. Ми перед ефіром вже з'ясували, що не родичі вони між собою, але ну так співпало, що прізвище мають одне. Отож, Андрія Олександра Попика я представила, а Андрія Попика наші глядачі і слухачі в основному знають як координатора опори, але сьогодні він в іншій іпостасі. Сьогодні як учитель і засновник безкоштовного гуртка з програмування, і це його вихованець Артем Фомюк виборов минулого тижня золоту медаль на європейській юніорській олімпіаді з інформатики. Вітаю. І в нашій програмі вітаю. І з перемогою вітаю, Андрію. Це найсвіжіше із учнівських перемог. Хочеться подробиці, Андрію, для тих, хто не читав вашого посту у Фейсбук. Будь ласка, поділіться подробицями. Власне, в місті Марібор в Словенії проходила юніорська європейська олімпіада, де приймало участь порядка 20 країн, близько 90 учасників з цих країн Європи, учні не старше 15 років, тобто не старше 2004 року народження. Власне, один з представників Хмельницького, він потрапив в цю четвірку від України, тому що кожна країна представляла 4 чоловіка за результатами Всеукраїнської олімпіади. І, власне, виборов там золоту медаль, посівши в загальному заліку третє місце. Там сім учасників нагороджуються золотими медалями, тобто за результатами. Тобто, пропустивши вперед себе лише двох учасників з Румунії. Тобто, в принципі, досить крутий результат. В принципі, для міста Хмельницького ми маємо вперше від міста Хмельницького призера міжнародної олімпіади. Був у нас в кінці 90-х був учасник міжнародної олімпіади з інформатики Глуховський Олексій в 99-му, здається, році чи в 2000-му, але він не виборов медаль тоді, і з тих пір, в принципі, від нашої області, від міста Хмельницького на міжнародні олімпіади ніхто не потрапляв. От власне з хмельничан, так, з міста Хмельницького, це ми маємо перший випадок, коли ми маємо призове місце на міжнародній олімпіаді, і, в принципі, таке досить круте місце. Так. Упродовж минулого року шестеро школярів із нашої області отримували президентську стипендію, це по 2600 за перемоги на всеукраїнських олімпіадах. Пане Олександре, у результаті цієї перемоги, про яку щойно розказував пан Андрій, чи Артем удостоюється президентської стипендії? Так, у нас дійсно за наслідками минулого року роботи шестеро дітей отримували стипендію президента. І ще до сьогодні завершується рік, отримують. Значить, це ті діти, які мали абсолютно перші місця на всеукраїнських олімпіадах на четвертому рівні на всеукраїнському. Це в основному діти з інформатики, з біології та інформаційних технологій. Я повинен сказати, що минулий рік був для нас таким урожайним. Скажімо, за результатами всіх проведених олімпіад всеукраїнських, ми маємо 36 перемог дипломів. З них 12 другого ступеня, 23 третього і одну першого ступеня, яка теж буде в наступному навчальному році стипендіатом президента України. Я хочу все ж таки зрозуміти, Артем отримує цю стипендію? Чи яким чином, от яких ви говорите, зараз буде один стипендіат, так? Це переможець всеукраїнський? Дивіться, це рік фінансовий завершується з наслідками попереднього навчального року. Угу. А на цей рік наступний фінансовий буде лише один. Це буде Авсієвич. Угу. Артем не війшов в те число, він не став абсолютно першим на Україні по олімпіадах. Бо колега Андрій Васильович, він говорить про інший рівень іншої олімпіади. Я розумію. Олімпіад так. Багато у нас є рівних, але ці, які під знаком МОНА, проходять під егідою МОНа і відповідно до постанови Кабміну та положення про всеукраїнські олімпіади, це ті діти відносяться до переможців і стипендіатів. Зрозуміло. А, пане Андрію, а як же на якомусь рівні стимулюються перемоги от таких дітей, як Артем і інші учасники? Власне, там, здається, міська рада теж запровадила для
призерів там всеукраїнських олімпіад з міста Хмельницького якусь невеличку стипендію символічну. Тобто, але насправді ми повинні розуміти, що для цих дітей мотивація це там на цих 300 гривень місяць стипендії, ну тому що вона не відчувається. Да, це такий приємний бонус, але скажімо. Ми повинні стимулювати от ідею більше розвитком умов для їхнього навчання, так? Тобто, і я вважаю, от, наприклад, в місті Хмельницькому саме не допрацьовуємо по цьому, так? Тому що ми, скажімо, в деяких предметах програємо, як ми бачимо, от, біологію, так, програємо шепетівці, так? Тобто, викладач шепетівки штампує призерів олімпіади з біології всеукраїнської, а Хмельницький, так. Трішки пізніше покажемо сюжет. Так, тобто, я кажу, тобто, от, на мою думку, місцевим громадам, власне, і, ну, тому що я представник Хмельницького, то, власне, до Хмельницького звертаюсь, потрібно розвивати і сприяти розвитку талантів таких дітей. Ми бачимо, такий є приклад, в Старокостянтинові був вчитель інформатики, такий Сергій Вапнічний, так. Він там працював порядку 20 років, його учні теж ставали призерами всеукраїнських олімпіад. І, власне, щось там не знайшли вони спільної мови з адміністрацією школи, я так розумію, з управлінням. Він уїхав викладати в Ужгород. Тобто Старокостянтинів лишився без вчителя і немає тепер результатів ніяких. Тобто ми бачимо, що громади не цінують поки вчителів, так? Тобто от, пішла децентралізація, так? Не треба чекати президента. Тобто от, ті самі міські голови, вони можуть заохочувати тих талановитих вчителів, переманювати з інших областей. Та й врешті-решт, так? Тобто, так само, як переманює нас. Тобто, потрібно працювати з цим для того, щоб підвищувати ось цей кадровий потенціал. Прошу, пане Олександре. Я хочу доповнити трішечки, що на відміну від окремих регіонів, на рівні області в нас є прийнята програма розвитку здібностей та обдарувань дитини. Це додаток до програми розвитку освіти Хмельниччини. І згідно цієї програми ми передбачаємо в обласному бюджеті кошти на преміювання щорічне переможців та призерів обласних олімпіад. Отак цього року було преміювано 248 діток, переможців обласних олімпіад, які отримали за перше місце 1520 гривень, а за друге місце 1013 гривень. Це 248 діток. Всього стало переможцями близько 1500 діток. Це, звичайно, мало, але це дуже приємно і моральний такий поступ, чинок для підтримки здібної та обдарованої дитини. Буквально уточнення, а вчителі отримують подібне стимулювання? Значить, на жаль, наша обласна програма не передбачає таких коштів прийнятої, такого фінансового ресурсу немає для преміювання вчителів за олімпіади. Ми над цим працюємо, але ми знову ж таки рекомендуємо на місцях громадам, містам, районам винаходити кошти, виділяти кошти, преміювати таких вчителів. Ми преміюємо вчителів за результатами переможців конкурсу «Вчитель року» у відповідних номінаціях. Так, зрозуміло. Там гарні, потужні преміювання. Я хочу приклад сказати, от децентралізація, дають гроші громадам, так? У нас місто Хмельницький там 3 чи 4 роки тому, чи 2, зробило футбольний клуб, запросила Алієва, так? Тренувати, то есть відомо це. Чому щось він не прижився, і в нас немає цього того клубу. Чому ми можемо, скажімо, витрачати гроші на те, щоб залучити якогось тренера по футболу, так, але не можемо залучати гроші для того, щоб залучити якогось крутого спеціаліста по фізиці, по хімії, для того, щоб він по математиці, врешті-решт, для того, щоб підняти тут рівень, і наші діти. Ну, мали успіхи на всю те, що стосується фінансування, Андрій, буквально ще уточнення, бо ви писали, що держава не фінансувала участь вашої команди на Європейській олімпіаді. Де брали кошти? Кошти не йшли від спонсорів, тобто ну, це займався цей оргкомітет, люди, які всеукраїнською олімпіадою завідують, я так розумію, вони знайшли спонсорів. Держава не долучилась, тобто вона, ну, скажімо... Зрозуміло. І, пане Олександре, от побачила у наказі Міносвіти про учнівський інтернет олімпіади з низки предметів, прочитала, що витрати на їх організацію та проведення здійснюються за рахунок коштів, не заборонених законодавством України. От цікаво, це які? І чи за таким же принципом шукають кошти на інші олімпіади, на інші види? Я зрозумів ваше запитання, дякую. Розумієте, є олімпіади звичайні, які проходять під наказом МОНа, і вони фінансуються на рівні району міста громади за кошти місцеві, на рівні області, третій етап за рахунок обласного бюджету, на рівні держави за рахунок державного бюджету. І потім, відповідно, на міжнари відряджають команди за також державні кошти.
Цей наказ, про який ви сказали, про інтернет-олімпіади, так, дійсно так. Він проводиться під егідою МОНа, але за рахунок не державних і не коштів місцевих бюджетів, за рахунок коштів незаборонених чинним законодавством. Тобто спонсорів, батьків, забюджетних, місцевих громад і так далі. Це приблизно так, як пан Андрій шукав, так? Приблизно так, а може ні. У нас є ще інша форма роботи, як турніри. Ми вишукуємо кошти в місцевих бюджетах, ми спонсори долучаємо, де відряджають команди на всеукраїнські турніри юних знавців. Зрозуміло. Власне, якщо затронули інтернет-олімпіади, то от обласний інститут післядипломної освіти проводить таку круту штуку, як інтернет-олімпіади з інформатики. Так? Тобто діти обласна, тобто діти, і він, здається, за бюджетні кошти проводиться. Так, донці, не так? Виключно так. За бюджет. Там немає сплати батьків, дітей. І виходить, дитина може сидіти в будь-якому райцентрі, так, і брати участь в цій олімпіаді, там 4 тури. І за результатами цієї олімпіади теж дитина може потрапити на обласну олімпіаду, навіть якщо вона, скажімо, з якихось причин не потрапила через свою міську. Тобто, як додатковий такий запобіжний захід, щоб не втратити талантів. Наприклад, був такий випадок, що в 99-му чи в 2000-му році оцей, що ми згадували, Олексій Глуховський, який став учасником міжнародної олімпіади, він під час міської олімпіади хворів і не зміг прийти. Тобто, але він потрапив на обласну через інтернет-олімпіаду як переможець. Тобто, а далі виграв і обласну, став призером всеукраїнською, певно, міжнародну. Тобто, ми бачимо, що такі форми, вони, по-перше, це дають додаткові тренування, це дуже класно, тому що в нашій інтернет-олімпіаді цій Хмельницькій приймають участь навіть і представники інших областей, студенти, вони поза конкурсом, але ну, в рамках тренувань, тобто їм це цікаво. Тобто, ми бачимо, що в плані інформатики наша область, вона, скажімо, сильніша, ніж от наші сусіди, можна сказати. А от ви ще, пане Андрію, згадували про Шепетівку і біологію. Владислав Євтушок із Шепетівки став бронзовим призером міжнародної олімпіади з біології. Це було торік. Нагадаємо фрагментом сюжету. Світлана Поробок, прошу. Владислав Євтушок став бронзовим призером міжнародної олімпіади з біології в Тегерані, де конкуренцію йому складали 270 школярів з 70 країн світу. До української команди відбір почався задовго до олімпіади. Після всеукраїнського рівня був тиждень відборів. Учителька біології Надія Петрівна Гудкова каже, вперше в історії Шепетівки школяр став призером міжнародної олімпіади з біології. І цього ж року команда, капітаном якої був Владислав Євтушок, стала переможницею всеукраїнського турніру юних біологів, де змагалися 24 команди. Тут працювали денно і нічно, скажімо так. Діти вночі вдома, тут іноді навіть. І що ми їмо тут, це звичайно, підкріплюємо свої сили. І навіть дехто і спав іноді, прийшов зночі, тому що ночі працював, іноді і прийшлось тут десь відпочити. Ну, в общем, ми працювали, працювали. Коли стало відомо, що Владислав Євтушок пройшов відбір претендентів на Олімпіаду в Тегеран, вчителька допомогти учню не могла. Школяр готувався на базі університету Шевченка в Києві, де протягом тижня із 6 учнів залишили 4. Владислав у цьому відборі посів 2-е місце. Для мене найбільшу складність склали, звичайно, практичний тур, але так склалося, що я його написав краще, ніж теоретичний. Нам потрібно було скласти якийсь експеримент, потім проаналізувати наші результати. Іноді нам доводилося, ну не іноді, а нам доводилося препарувати деяких тварин, потім визначати методом титрування концентрацію деяких речовин і так далі. Завдання на міжнародній олімпіаді, каже Влад, різнилися з завданнями всеукраїнських біологічних турнірів. Якщо порівнювати завдання з тим, що ми вчимо в школі, то їх навіть складно порівнювати. От останню фразу юного науковця зацитую. Якщо порівнювати завдання із тим, що ми вчимо в школі, то їх навіть складно порівнювати. А чому виходить така невідповідність? Як вважаєте? Справа в тому, що шкільна програма, вона орієнтована, отак, я знаю, як ці кажуть, на середнього учня, на середнього учня. І от ця орієнтація на середнього учня, вона не розкриває потенціал тих, хто здібні більше середнього. Ті, хто, от, скажімо, є деякі, ну, багато таких учнів, які можуть, скажімо, ту тему пройти там за 5 хвилин і йти далі. Так? Тобто, але вони змушені витрачати урок на це. Так? Тобто, тому обов'язково потрібна така програма навчання власне талановитих дітей, талановитих в хімії, талановитих в математиці, талановитих там, от, по спеціалізаціях. Чому? Тому що тоді ми можемо досягати дійсно крутих результатів і діти будуть прогресувати. І от, як на прикладі клубу алгоритмів, можу сказати, у нас
дівчата, вони були 7-8 клас, вони вигравали на студентській олімпіаді у студентів. Так? Тобто питання в тому, що а якщо б їх вести лише по шкільній програмі, то ну, ніякого результату не було б. Пане Олександре, що ви скажете, наскільки доцільно от орієнтуватися, чи ви вважаєте, що тільки програма орієнтована на середнього учня, наскільки доцільно розвивати по-іншому здібності талановитих дітей? Ну, в якійсь мірі я погоджуюся з Андрієм Васильовичем, в якійсь мірі ні. Справа в тім, що завдання сучасної школи – це створення умов для здобуття якісної освіти. Але завжди було актуальним питання, і особливо тепер в новій українській школі, це створити всі умови для того, щоб розкрити ті таланти і здібності кожної дитини, які дані від природи. Абсолютно правильно, що не може вчитель, коли в класі 36 дітей чи 26 дітей, рівномірно приділити стільки часу уваги, попрацювати з однією дитиною. Та і завдання олімпіад, турнірів, манів, конкурсів не орієнтуються на середнього учня чи на шкільну програму. Вони на вивчення навчального матеріалу, освітнього матеріалу на набагато вищому науковому, дослідницькому та пошуковому рівні. Через то треба дуже багато додатково працювати в позаурочний час, індивідуально, вихідні дні вчителям з такими дітьми по розвитку їхніх обдарувань, здібності, а потім і таланту відповідного. От у вашому, пане Андрію, блозі ви виклали свої думки, чому сучасна школа не оптимально реалізовує здібності талановитих дітей, це в продовження теми. Починаєте з питання, школа гасить таланти і або як сучасна система освіти втрачає геніїв? От, да, то, я власне то ілюструю, от дивіться, школа, вона орієнтована була от, на початку 20-го століття, там, 19-му, на масову освіту, так, тому що була така потреба. Зараз ми бачимо, от, скажімо, візьмемо якихось видатних футболістів, легкоатлетів, так, чи є хтось з них, хто виріс, став таким завдяки урокам фізкультури. Хоча вони там бігають м'яч, ганяють, там бігають 100-метрівку, так, тобто ніби ті самі вправи, так, але вони не стають видатними, так. Тобто і те саме ми переносимо на інші предмети, математика, фізика, хімія, так, тобто школа дає якусь базу, так? Але якщо ми хочемо мати дійсно конкурентні результати, не, скажімо, не власне просто таку невеличку базу, а конкурентну на світовій арені, так? На всеукраїнській, так? То потрібна спеціалізована підготовка. Так? Ми не можемо виховувати професійного футболіста без професійної футбольної підготовки. Те саме стосується і математики, фізики, хімії. Тобто не можна просто, скажімо, лише в рамках шкільної програми зараз конкурувати в світі. От читаю буквально кілька коментарів, під вашим постом писали. Алекс Дом, талановитим дітям обов'язково потрібно виходити за межі системи, щоб дізнатися і відкривати нове. Дася Войтович, школа не може розкривати і розвивати таланти в силу того, що класи, на мою думку, надто наповнені і так далі. Тому будь-які здібності і таланти потрібно розвивати за межами школи, і думаю, це нормально. От зрозуміло, що переможці олімпіад – ті, про кого ми сьогодні говоримо, і здібні, і талановиті. От, пане Олександре, їхнім можливостям у стінах школи не затісно? Чи це правильно розвивати поза стінами школи? Звичайно, що дитину потрібно виявляти у школі. А вірніше, ще починати виявляти діток з дитячого садочка, із тої шкільної парти. Потім не дати таланту згаснути. Маємо знайти такого педагога, вчителя, вихователя, як, до прикладу, Надія Петрівна Гудкова, яку ми щойно бачили, як Андрій Васильович ось Попик, які можуть дати таку можливість розвинутися в кожній дитині, чи такі, зокрема, дитині. Не всі, кожен вчитель може надати таку підтримку методичну, наукову, розвинути дитину. І я вдячний Надії Петрівні, що на кінець-то і держава побачила за підтримки Департаменту обласної освіти нас, в минулому році, чи ось що завершився навчальний рік, Надія Петрівна отримала звання «Заслужений вчитель України» саме за переможця Міжнародної олімпіади в Тегерані. А на що, мені цікаво, може претендувати от пан Андрій поза межами школи? Дивіться, нам потрібно працювати в цьому напрямку спільно з містом. Ми працюємо над цією проблемою, це справді є, бо Андрій Васильович, таких в нас дуже мало або немає більше, скажу щиро. І дійсно, зачепив питання кадрів, Андрій Васильович, Сергій Дмитрович Вобнічний вибув за межі області. І сьогодні Андрій Васильович таку розгорнув роботу з зібними обдарованими дітьми. Цього року лише по наших напрямках роботи, інформатика, інформаційні технології, ті діти, яких він готував вже впродовж останніх 3 років,
в притул, вони привезли 10 перемог з України. Це тільки його. А він працює на добровільних... Моїх тільки 6 там. Ваших 6. Він на добровільних засадах лише працює. Він не отримує ні плати ні від школи, ні від міста, ні від батьків, ні від нас, ні від кого. Ми над цим працюємо, і дійсно треба заохочувати таких волонтерів, таких ентузіастів, таких фахівців, які питання, можуть навчати. От хочу, користуючись моментом, звернутися. От я продавлював таке питання, що в Хмельницькому відкрили безкоштовний клуб робототехніки для дітей. Крутий, там, з лазерним принтерами, з різаками. Тобто, як є в деяких інших, в Дніпропетровській області відкрили. І, власне, бачите, вже пройшов рік, а, на жаль, міська влада так і не змогла рухнути цей проект. Тобто, 1 вересня стартує, так, діти у нас не займаються таким. Тобто, чим далі ми відкладаємо освітні ось такі якісь проекти, так, тим менше, скажімо, дітей, ну, йдуть в якусь круту науку, а більше їдуть на клубніку в Польщу. Ну, послухаємо ще хмельничанку Світлану Павлюк. Вона закінчила 17-й ліцей із золотою медаллю, перемагала в олімпіадах, запевняє, тих знань, що дають вчителі, вистачає. Головне – бажання. Займала призові місця на обласному рівні, але, звісно, на всеукраїнському було дуже важко. І завдяки чому це можна досягти, у нас наша школа надавала неймовірний якби багаж знань, тобто досягти гарних результатів можна було за допомогою наполегливої праці, власне, і, звісно, за допомогою вчительської праці. Вони надавали все, що потрібно. Тобто, якщо ти хочеш, то можеш досягти будь-яких вершин. Найголовніше – це наполегливість. До репетиторів стосовно олімпіад нас звертались. Зверталися вже при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. Найголовніше – це є просто бажання до чогось досягти і бажання навчатися. А вчителі і викладачі просто тобі в цьому допомагають. От на вашу, панове, думку, все ж бажання є визначальним от для перемог в олімпіадах? Чи професіоналізм вчителя, матеріальна база навчального закладу теж мають значення? Тут є декілька складових частин. Угу. Звичайно, що має мати дитина талант, здібності. Друге, що вона має мати бажання, як дитина, так і батьки. Тому що треба дитину відводити, забирати, чи сама буде. Це власний її час, сім'ї. Ну і, звичайно, що неоціненна чи ще до кінця не вимірена роль і значення педагога, наставника, тренера, керівника гуртка, як Андрій Васильович. Тому що без такого керівника, без вчителя, дитина сама дійти до перемоги України, до перемоги на міжнарі не в змозі. Так, вона може стати переможцем міської чи районної олімпіади своїми знаннями, своєю працею, більше працею дитячою, але стати переможцем з української олімпіади, тим паче на міжнарі, дитина сама не в змозі. Але я хочу сказати, ще доповнити одну таку ремарочку, що таланти в нас в області, як яскравий приклад з репортажу по телебаченню, народжуються рівномірно по всій Хмельницькій області, повірте мені. Від крайньої півночі Славутського району, крайнє село Хороловецьке НВК школа, де Гончаренко Іван нас набрав 2 роки тому 200 балів на ЗНО з історії. Це одна сільська дитина, яка в той рік набрала 200 балів. Не в Шепетівці, не в Хмельницькому, не в Кам'янці-Подільському. Яскравий приклад другий можу сказати. Цього року Мандзюк Марія, учениця Білогірської школи, завоювала на Всеукраїнській олімпіаді 2-е місце з біології. Ще яскравіший приклад. Галиш Антон, Пасішнянський НВК Старосинявського ОТГ чи району, який є переможцем неодноразовим обласних олімпіад і одночасно з математики, фізики, хімії, інформатики, переможець Української олімпіади з математики і цього року ще й набрав 200 балів з математики зовнішнього незалежного оцінювання. Ви маєте досвід, хочу буквально вже 2 хвилинки. Тому що насправді дітей треба сприймати як зерно, так? От зерно, воно більш-менш однакове, так? Але в який ґрунт воно попадає, так? Які будуть дощі, які будуть добриво, яке буде сонячне освітлення, від цього залежить урожай, так? Що з нього виросте, так? Чи воно зачахне, чи воно щось рідке дасть, чи дасть багатий врожай. Так само і діти. Тобто, от в них є природні задатки, так? Від цього теж нікуди не дінешся. Але те, як ці природні задатки розвинути, так, залежить той, який буде результат. Тобто це гени, помножені на
працю. Так, усе ж таки, ще звернула увагу, що серед отих стипендіатів президентських, шість, ми про них сьогодні згадували, все ж таки троє хмельничан із Старокостянтинова, Шепетівки і Городка. А були взагалі колись діти із села стипендіантами так, президентськими? Так, було, ну, за останні роки були діти із сільських шкіл. Проте, звичайно, ви розумієте, така демографія сьогодні в області. Ну так, приблизно у нас скажу вам, що 137 тисяч дітей шкільного віку, але переважна більшість їх навчається у містах. Розумієте, тут найбільш наповнені класи, тут створена конкуренція. Добігає, зрозуміло. Дякую. Буквально кілька секунд, пане Андрію. Наступного року ваші вихованці будуть брати участь у міжнародній олімпіаді? Ну, якщо вони покажуть хороший результат на всеукраїнській, вони тоді попадуть на міжнародну. Тобто задача тренуватися, задача ставити амбітні цілі. Тому що ми, коли починали, нам казали, що це неможливо, на всеукраїнській навіть важко ставати призерами. Все можливо. Ну, дякую вам за участь, панове. Наш час добіг кінця. Про учнівські олімпіади, перемоги і хто за ними стоїть. Спілкувалися нині ми у темі дня. Всім дякуємо. Вдалого вечора.